Радий вам представити редактора одного з миколаївських видавництв Ганну Дудурич. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що сьогодні зранку з нами. Отже, у нас сьогодні книжки представлені. Вже я, якщо чесно, як книголюб, вже поспішаю їх помацати, відчути, подивитися. Але з чого ми почнемо? Чим можна похизуватися? Хоча, можливо, логічніше буде почати з 16-го року із форуму книговидавців. Можна, так, дійсно. Форум видавців у Львові – це, ви знаєте, коли про це я говорю, в мене такі емоції просто неймовірні. Це класно, це круто, це лише яскраві згадки. І після того, як ми відвідали, все ж таки вперше миколаївська книга відвідала львівський форум, показала всьому світу миколаївські можливості, наші можливості, і від цього немає... Скажімо так, не можу я цього забути. І вже з нетерпінням чекаю наступного 24-го форуму видавців у Львові. Хотілося б сказати, що основною метою, чому все ж таки ми відвідали Львів, це була презентація книги «Миттєвості війни». До речі, у нас також є фотографії. Можемо показати, як це було у Львові на форумі. Ось ці «Миттєвості війни». До речі, досить таки значна вага книги, правда? Масивна. Я так розумію, що все залежить від цієї паперу, який використовує. Надзвичайно серйозна книга, і я думаю, всі про неї вже чули. І презентація цієї книги, як то можна сказати, що це і біль, і наша пам'ять, і в той же час це радість, тому що ми маємо знати наших героїв. І презентація відбулася у Львівській бібліотеці імені Василя Стефаника. Цікавим було те, що увага до цієї книги була досить значною. Зокрема, польські та білоруські видавці звернули увагу на неї і запропонували спільний проєкт. Проєкт перекладу книги польською мовою. Зараз йдуть переговори, ми спілкуємося з цією темою, надіюсь, що цей проєкт буде реалізований. І взагалі, форум видавців – це не лише презентація книг. Ось на чому хотілося б зупинитись і звернути увагу. Тому що це надзвичайне таке дійство, не лише книжкове, а й загальномистецьке. Туди варто їхати не лише видавцям, не лише авторам, а буквально всім, хто хоче отримати нові емоції, нові знайомства, спілкування. Тому я, мабуть, хочу сказати, їдьте всі на форум обов'язково наступного року разом з нами. Радять і запрошують. Дійсно було приємно те, що миколаївська книга нарешті була презентована. Це було справжнє. Я пам'ятаю, якраз це тоді був мій ефір, коли з'явилися перші ваші повідомлення в Фейсбуці. Стосовно цього, Тарас Дмитрович Кремінь писав про це з величезною радістю, що нарешті Миколаїв також презентує свою книгу, адже нам є що показати. На жаль, поки що немає у Миколаєві подібного чогось форуму, тому що в Одесі і в Херсоні вже запустили подібні проекти. Але все ж таки можемо тішитися тим, що є видавництва, які якісну літературу друкують і пропонують читачам. Що можемо ще презентувати, тому що літератури багато? Така вже традиція склалася, що наше видавництво випускає значну частину наукової, навчальної та художньої літератури, тому хотілося б розпочати саме з наукової літератури. Це монографія Валерія Валерійовича Чернявського «Під знаком Ост. Остарбайтери з юга України в Германії і Румунії». Надзвичайно ґрунтовна книга, тому що автор опрацював велику кількість архівних матеріалів. Він спілкувався з свідками, і от результатом стала така не лише сухо наукова і фактична праця, а текст, після прочитання якого залишається величезний вплив психологічний. І тому я раджу, знову ж таки, цю книгу для прочитання всім науковцям, історикам, краєзнавцям, а також тим, хто цікавиться взагалі нашою історією, історією Миколаївщини і України. Найголовніше, що відразу хотілося б відзначити, кожна сторінка не позбавлена посилання. Це, знову ж таки, означає, що науковість досить витримано і підтверджується. Також є ілюстрації. Що це не одноосібна думка, а все ж таки збір об'єктивної інформації. Отже, «Під знаком Ост» і ще одна книга, яку можна переглянути миколаївським. Художня література, також проза, зокрема. Це вже чергова книга відомого миколаївського письменника Олександра Фінагєєва. Називається вона «Круги на воді». Ця книга – це збірник оповідань. Збірник оповідань, в якому вміщені твори з життя автора. Осмислені, трішки дофантазовані, можливо, неможливо, так і є, з ноткою гумору, легко читаються і залишають такий значний, після себе значний емоціональний такий фон, який треба ще зрозуміти, яким хочеться поділитись, цікавим
Напевно, на правах реклами, пробачте. Рекомендую прочитати, якщо вам все ж таки пощастить зустрітися з цією книгою. Оповідання «Хам'як» надзвичайно цікаве. Особисто мені дуже сподобалось. І також цікаве мені те, що останній розділ цієї книги – це авторські думки, авторські роздуми у формі афоризмів, в яких досить таки багато мудрості. Кожен знайде щось для себе. Ну що ж, дійсно, якщо вже навіть редактор рекомендує, зважаючи на те, що довелося прочитати усе, тому я вам раджу також почитайте «Круги на воді» Олександр Кенегеєв. Рухаємося далі. Я дивлюся, що є іще представлена художня література. До речі, це миколаївська молода авторка, яка ще навчається в університеті. Так, Надія Кузьменко, надзвичайно талановита. Це дебютна збірка. В кінці 2016 року вийшла ця книга. Презентація вже відбулась, але ще будуть презентації в університетах. І книга має назву «Під сіцевим небом». Збірник лірики, тобто збірник поезії, в якій авторка відразу зазначила, що цю книгу мають читати ті, хто прагнуть бути сучасним, або ті, хто хочуть познайомитися з цією сучасністю. Поезія надзвичайно смілива, оригінальна і також цікава. Я думаю, відразу ж це суперобкладинка, лишка як, але зрозумів, що це закладка. Суперзакладинка. Ось так, друзі, бачите, навіть автори і видавці подумали про те, щоб ви не втратили улюблений вірш, могли його закласти сторінку і, відповідно, продовжити читання. До речі, також в одному із інтерв'ю ви говорили про те, що радите навіть поїхати з цією книгою авторки до Львова на наступний форум видавців. Я впевнена в цих словах, тому що це унікальна можливість, якщо не знайти велику аудиторію читачів, то хоча б презентувати себе і знайти якісь нові ідеї, і також знайти якесь творче натхнення для подальших своїх творінь. Отже, як бачимо, в Миколаєві, як завжди, авторів чимало, і вони всі якісні. Якісні у них твори. Що ще ми можемо презентувати? Мабуть, це залишимо на останок. Давайте, я пропоную Соборної вулиці. І ось Соборна вулиця відома всім. Соборна вулиця, літературно-художній журнал. Актуальний номер, 3-4 номер 2016 року. Презентації ще не відбулось, але вона на часі, ми її очікуємо. Чим особливий конкретно цей номер? Тим, що в цьому номері вже за традицією віддається шана пам'яті миколаївським письменникам, поетам, ювілярам. Тут якраз Вінграновського про Миколу Вінграновського, так, є значна частинка, от якраз ви відкрили, значна частина матеріалів саме про Миколу Вінграновського, також вміщені деякі його твори і публіцистика. Крім того, як завжди, якісні нові імена, і імена відомих вже авторів, шанованих авторів в різних жанрах, в прозі, в драматургії, в поезії, також публіцистика, архівні матеріали та інше. Тобто, по суті, це видання вже буде як підведення підсумку 2016 року, можна оскільки сказати, чимало було проведено творчих зустрічей, присвячених цим авторам вечорів пам'яті. Тому, друзі, якщо є у вас бажання і можливість, наскільки пам'ятаю, Соборна вулиця є в усіх бібліотеках міста, після презентації вона вже буде. Тому зможете прочитати. Ну і ексклюзив, який ми вам обіцяли, так названий сигнальний випуск у колах редакторів і видавців, присвячений чудовій людині, до речі, нашому спільному викладачеві, який дійсно настільки харизматична людина, що я вчора, коли почув, що книга буде присвячена саме йому, я казав, так, давай, беремо, в будь-якому випадку. Обов'язково, має бути. Як ви сказали, це дійсно ексклюзив. Це відома серія «Одарьоною мудрістю», це вже шоста книга цієї серії. Серія відома не лише в Миколаєві, а також по всій Україні. І ось остання на сьогодні книга має назву «Місія житті». Як ви вже зрозуміли, місія житті доктора психологічних наук, професора, академіка і просто патріота свого міста, своєї країни. Це Ілью Моєсевича Старікова. Так, книга цікава тим, що тут надзвичайна форма. Тут форма колективного інтерв'ю. Якщо ви відкриєте змістову частину, ось можна звернути увагу, і треба звернути увагу на те, що дві частини, перша з яких має назву «Откровенний розговор», тут поміщені інтерв'ю, які брали в нашого головного героя цієї книги різні люди, його родичі, друзі, відомі люди, політичні люди нашої області, нашого міста і люди культурної сфери. Чому це важливо? Тому що кожен з них у свої інтерв'ю, в свої запитання, які він створював, вкладав щось особливе. І як на це відповідав Ілля Мойсевич, надзвичайно також цікаво. Тут не лише його особисте життя, питання про особисте життя, також про творче становлення, професійне становлення, роки навчання,
А також і його погляди на політичну, економічну ситуацію в країні. Я думаю, буде досить цікаво почитати, як дійсно мудра людина з великим досвідом все ж таки пише про це. Та дійсно, тому що Ілля Мойсеєвич – це людина, яка може знайти відповідь на будь-яку життєву ситуацію. Абсолютно. До речі, дуже цікаву цитату зараз потрапив на Олександр Курманов пише. І що я поражаюсь в ньому двох віщам – юношескому влюбленому взгляду на мір і неістребимому оптимізму. Це реально правда. Тому, друзі, зовсім скоро, я сподіваюся, вже ця книга з'явиться. Ще поки що її дочитують, доредагують, щоб не було зайвих помилок. Ну і звичайно ж, коли буде презентація, ми також вам повідомимо, дорогі глядачі. Тому читайте, насолоджуйтеся. Як бачите, є що читати на нашому вітчизняному миколаївському ринку. Дякуємо вам за те, що працюєте над цим. Ну і звичайно ж, не покладаючи рук. Ну і звичайно, за те, що сьогодні завітали до нашої студії, зробили таку невеличку презентацію. Я нагадую і ще раз нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися з редактором видавництва Ганною Додорич.